Звісно, ми чекаємо видовищного футболу між збірною України та Сан-Марино. Класична погода нині у Львові, і судячи з усього, під таку погоду буде відбуватися матч. Дощить нині там, але навіть під дощем і під водою збірна України просто зобов'язана перемагати команду Сан-Марино. Ну це у п'ятницю. Це у п'ятницю. А поки ж збірна України з футболу проведе відкрите тренування перед черговим поєдинком кваліфікації на чемпіонат світу. Цієї п'ятниці українці у Львові прийматимуть команду Сан-Марино. Абсолютний аутсайдер нашої відбірної групи мало того, що програв всі 6 поєдинків відбору і посідає останнє місце. Збірна Сан-Марино не спромоглася забити бодай один гол, пропустивши при цьому 29. Однак нехай така статистика не розслабляє підопічних Михайла Фоменка. Гості пообіцяли зробити все, аби відібрати в нас очки. Нині збірна України посідає третє місце в відбірній групі, відстаючи від лідера Чорногорії на 3 очки, але в порівнянні з балканцями у нас є гра в запасі. Тож, аби пробитися на бразильський мундіаль, Україні потрібно перш за все довести свою перевагу над головними конкурентами – Англією 10 вересня в Києві та Польщею 11 жовтня в Харкові.